У Пекіні завершив роботу ювілейний 20-й з'їзд Компартії Китаю. На ньому обрали членів Центрального комітету, які затвердили керівництво країни на наступні 5 років. Сенсації не сталося. Сі Цзіньпін залишився на посаді генсека партії, а отже й керманича країни, на третій термін. Щойно ми зібрали перший пленум ЦК 20-го скликання Компартії Китаю і обрали нове центральне керівництво. Мене переобрали генеральним секретарем ЦК КПК. Цей з'їзд дехто з оглядачів назвав коронацією Сі. За 10 років Цзіньпінь усунув у середині партії всю фракційну опозицію. Такої концентрації влади в одних руках не було з часів Мао Цзедуна. Торік Сі Цзіньпіна офіційно проголосили великим стерничим. І нині до нового складу Політбюро не ввійшли троє ветеранів партії, зокрема чинний прем'єр. А під час з'їзду з зали показово вивели попередника Сі Ху Цзіньтао. І хоча китайська преса повідомила, все через те, що екс-президент недобре почувався, з відео очевидно, що політик спантеличений і не хоче покидати засідання. Сделано целенаправленно, и это был классический символизм исполнения китайских руководителей, то есть показать Китаю, всему миру, что то старое поколение китайских политиков, оно отходит в прошлое, и вот есть новое видение процессов внутренних и внешних, вот Сі Цзіньпіня. У третій термін Сі Китай входить не в найліпшій формі. Економіку КНР добряче пошарпала пандемія. І нинішня політика нуль-ковіду не сприяє її швидкому відновленню. Стримують розвиток і прохолодні відносини з ЄС та натягнуті з США. Та новий старий очільник впевнений, це не завадить майбутньому розквіту країни під його керівництвом. Розвиток Китаю невіддільний від світу, і світовий розвиток також потребує Китаю. Після більш ніж 40 років невпинних зусиль у реформуванні та відкритості ми створили два дива швидкого економічного розвитку та довгострокової соціальної стабільності. Зараз економіка Китаю стійка, має достатній потенціал і широкий простір для маневру. І її довгострокові позитивні фундаментальні показники не зміняться. Оглядачі відзначають, реформи Сі Цзіньпіна справді стали визначним явищем для Китаю і допомогли КНР увійти до трійки найпотужніших світових гравців. Його масштаб, його перетвори, які зараз відбуваються, вони не співставні з тими, що робили до нього два попередні генсеки. І тепер фактично Китай просто відкриває новий період фактично в своєму розвитку, і там і тепер Сі Цзіньпін якраз встановлює нові терміни, дати, умови. Однак нині вибудована Сі економічна модель втрачає свою ефективність, тож Китай працює над переорієнтацією зовнішніх на внутрішні ринки. А як щодо зовнішньої політики? Після переобрання Сі не варто чекати різких змін ставлення Китаю і до війни Росії в Україні, вважають оглядачі. Останнім часом КНР демонструвала Москві незадоволення тим, що кампанія затягнулася. Китайці не підтримали росіян зброєю чи технологіями. Хоч РФ і є стратегічним військовим партнером Китаю, економічні зв'язки виявилися дорожчими. Китай буде до останнього чекати і дивитися, як діють санкції на Росію, як Росія діє в Україні і як будуть розвиватися російсько-американські відносини. От від цього залежить майбутнє позиція Сі Цзіньпіна і Китаю по відношенню в Україні, к Росії, США. А от ситуація щодо Тайваню залишається непевною. І багато в чому залежатиме від того, які політичні ідеї принесуть до американського конгресу прийдешні вибори у США. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.